Що потрібно знати батькам для того, аби зареєструвати дитину до перших класів? Ну, перш за все, обрати заклад, в якому вони хотіли, аби навчалась їхня дитина. Це може бути дитяча школа мистецтв номер 1 імені Степана Мартона, дитяча школа мистецтв номер 2, дитяча художня школа імені Міхая Мункачі або ж Мукачівська хорова школа хлопчиків та юнаків. Наступним етапом є визначення відділу, в якому б вони хотіли, аби навчалася їхня дитина. Перш за все, зайти на сайт Мукачівської міської ради у рубрику «Культура». З лівого боку ми бачимо перелік закладів, які є на балансі відділу культури. Ми бачимо мистецькі школи, і серед всіх цих пунктів знаходимо підпункт «Прийом на навчання до мистецьких шкіл у 2020 році». Тут вказана вся інформація, яку потрібно надати нам, і знаходимо крок 2 – завантажити та заповнити форму заяви. Відкриваємо вже завантажену заявку і заповнюємо її у цьому форматі. Мова йде про прізвище, ім'я по батькові дитини, прізвище, ім'я по батькові одного з батьків, чи це мати, чи бабуся, чи дідусь, все рівно. Головне, щоб було вказано контактний телефон і, звичайно, адреса, за якою проживає дитина. Заповнюючи цю заяву, вказуємо дату, зберігаємо її і відправляємо на електронну адресу відділу культури. Наступним етапом є підготувати фото або зробити сканокопію свідоцтва про народження дитини або ж документи, які засвідчує особу дитини. Також потрібно зробити фото або сканокопію довідки про пільги. Хочу окремо звернути увагу на цей пункт. Згідно положення про батьківську плату у мистецьких школах Мукачівської міської об'єднаної територіальної громади, дітки пільгових категорій не сплачують за навчання протягом 6 або 8 років. Які це діти пільгових категорій? Це діти-сироти, діти, батьки яких позбавлені батьківських прав, або ж діти з багатодітних сімей. Тобто ці дітки не повинні сплачувати. Якщо така довідка у батьків є, будь ласка, надсилайте її також. Все це потрібно зібрати і відправити на електронну адресу відділу культури Мукачівської міської ради. Де ви можете знайти електронну адресу відділу культури? В кроці 4 вказано. Електронна адреса відділу культури. На цю електронну адресу ми відправляємо всі відповідні документи. Якщо у випадку хтось не має можливості, не має змоги електронно відправити даний пакет документів, то, звичайно ж, можна звертатися до Центру надання адміністративних послуг, площа Духновича, 2. Окрім того, звертаю увагу і на те, що висвітлено на сайті Мукачівської міської ради номери телефонів мене як начальника відділу культури та заступника начальника відділу культури для того, аби надати вам більш роз'яснюючу інформацію. Зарахування дитини до першого класу проходить на конкурсній основі у формі співбесіди, прослуховування іспитів. Що це означає? Після того, як будуть зареєстровані всі заявки, відправлені і відтворені у базі даних та відправлені керівництву закладу, керівники особисто телефонуватимуть батькам і повідомлятимуть про місце, час і дату проведення даного іспиту. У 5-денний термін кожен з батьків отримає повідомлення про зарахування дитини до першого класу у певний мистецький заклад. Хочу звернути увагу на те, що з 15 вересня розпочинається навчальний процес у закладі, до якого вступила дитина.